Лариса Козловська продає квас 7 років. Розповідає, за день реалізовує майже 1,5 сотні літрів напою. Клієнти трапляються різні. І веселі, і такі часом і сердиті бувають. В основному чоловіки люблять пити квас із бокалів скляних. От і дітки приходять пити квас. Полюбляють квас пити рівняним. Таких бочок з квасом по-рівному майже 30. Скільки напою вивезуть на продаж, залежить від погоди. Чим спекотніше, тим він і швидше розходиться, кажуть спеціалісти. А так як сьогодні сонце припікає, продавцям клієнтів не бракує. Купують келихами, кухлями, а ще пляшками. Він відрізняється смаком від бутильованого. Я думаю, що тут він більш натуральний, а там більше якоїсь хімії додають. Онучка п'є квас з задоволенням, тільки посилає. По квас каже, що не бери мені в магазині. На якість так собі, не знаю, тобі як. Ну, трошки, мені кажеться, водою розбавлені. Не впевнені в якості бочкового квасу, тому його і не п'ють 21% рівнян. Це показали результати опитування першого місцевого в одній із соціальних мереж. Відповіли на запитання, чи п'єте ви бочковий квас на вулиці, майже 2000 користувачів інтернету. Більше 45% респондентів вживають бурштиновий напій з бочки, однак рідко. Нагрівається вода. Цією водою ми розчиняємо концентрат квасного сусла. Робимо сироп з цукру і подається по шлангам наші бродильно-купажні чани. Доводимо хладогеном, охолоджується температура до 25-30 градусів і задаємо хлібопекарні дріжджі. Цей процес бродить. Нічого зайвого в рівненському бочковому квасі немає. Запевняють, у цеху, де виготовляють напій. Тільки цукор, концентрат квасного сусла, житнього чи ячмінного, дріжджі та сода. За цією рецептурою, мовляв, напій роблять більш ніж півстоліття. Від початку виготовлення і до розливу у бочки, розповідають спеціалісти, йде часу від 18 до 20 годин. А от термін зберігання прохолодного становить не більше 3 діб. Коли розливали квас, можна дізнатися із наліпки на бочці. Розбавити цей напій водою неможливо, кажуть, металева посудина опломбована. Щоб все було за стандартами, бочки добре вимивають та дезінфікують спеціальним засобом. А щоб ще убити, може, які там бактерії, то ми приміняємо такий нагрівальний пристрій Керхер, називається. Паром достигаємо температуру 130 градусів і від 1-3 хвилин обробляється автоцистерна. Ми визначаємо бактерії групи кишкових інфекцій, а також плісняві гриби і дріжджі. А так вже рівненський бочковий квас перевіряють у міській санепідемстанції. Таке роблять щомісяця, кажуть, поки не виявили нічого. Цього року нічого такого не було. Квас був добрий і кожен місяць досліджувався. Це ми маємо липень, вже ми маємо 6 зразків дослідження кожного місяця. Перевірити свіжість квасу частково можливо і самому, додають спеціалісти. Якщо відчувається кислуватий присмак та й на вигляд напій каламутний, такого краще не вживати. Коли ж в якості квасу впевнені, пийте на здоров'я, такий тільки на користь. Анна Махно, Артем Лаговський, Юрій Кобів. Новини Рівного.